Вітаю вас! Я Тетяна Пономар. І традиційно о цій порі говоримо про життєдіяльність нашого міста. Поруч зі мною голова міської організації Всеукраїнського об'єднання Черкащани Павло Карась. Вітаю вас, Павло Миколайовичу! Вітаю! А сьогодні пропоную поговорити про проблему, яка безперечно стосується всього міста Черкаси. Нещодавно, з березня місяця, зупинилося бюджетоутворююче підприємство, найбільше підприємство області ПАТ «Азот», під загрозою закриття інше фундаментальне підприємство Черкаси «Обленерго», де люди не отримують зарплати від початку року. Як на вашу думку, чому так сталося, що ці найбільші два підприємства під загрозою закриття? Справа в тому, що події всі ці пов'язані між собою. Ситуація із і Черкаським «Азотом», і Черкасиобленерго показує абсолютну слабкість українського державного апарата і слабкість влади в Україні. Тобто, є велике підприємство «Черкасиобленерго», монополіст, який надає послуги всім. Кожен з нас користується послугами цього підприємства. Фактично, процент сплати за послуги цього підприємства майже 100%. Всі платять. І це підприємство доводиться до абсолютного зубожіння. Тому що до керівництва цього підприємства, державного підприємства, 71% акцій підприємства належать державі. До керівництва цього підприємства дві групи олігархів проводять різних людей, але мета в цих людей одна. Перед приватизацією цього підприємства довести його до повного зубожіння для того, щоб перше, відлякати потенційного покупця, і друге, купити його задешево, це підприємство. А коли не буде серйозного потенційного покупця, буде низька ціна. В принципі, стандартна схема. Так. Тому все, що відбувається навколо Черкасиобленерго, це звичайна злочинна схема крадіжки в української держави і українського народу цього величезного підприємства. І своєю бездіяльністю правоохоронні органи і органи державної влади показують свою абсолютну слабкість. Проблема Черкасиобленерго може бути вирішена за один день. Як саме? Дуже просто. Бандити, які зараз прийшли на Обленерго, повинні звідти піти. Коли директор підприємства видає допомоги поворотні фінансові в кінці року на пошив шуб десятками мільйонів гривень, при цьому не виплачуючи працівникам підприємства заробітної плати. Як це називається? Коли мільйони гривень виводяться на фірми-прокладки, коли директор знаходиться під заставою в рамках кримінального провадження, із електронним браслетом, щоб не могла далеко втікти. Коли голова Національної комісії, яка регулює сферу енергетики в країні, говорить, я не можу із енергоринка дати кошти на Черкасиобленерго, тому що там воровка директор. І вона продовжує бути директором цього державного підприємства. Оце так у нас розпоряджаються державною власністю. Мене цікавить все-таки доля тих людей, тисяч людей, які позбудуться роботи або вже позбулися. І ви знаєте, це не доля лише тисяч людей, які позбулися чи можуть позбутися роботи. Черкасиобленерго – це наскільки стратегічне підприємство, що це доля всіх. Ми всі залежимо від електрики, ми не мислимо собі життя без електрики. І коли це підприємство паралізується, то відчуємо ми всі. Це абсолютно неприпустимо. Немає більш важливішої задачі у голови обласної державної адміністрації, в прем'єр-міністра, у міністрів, чим зараз вирішити цю ситуацію в Черкасах. А ви депутат міської ради. Чому міська рада нічого не робить? Депутатський корпус щось може зробити в цій ситуації? Депутатський корпус може тільки приймати звернення. Що ми і робили. Ще рік тому ми почали приймати ці звернення, тому що насправді орган місцевого самоврядування, яким є Черкаська міська рада, вона не наділена повноваженням,
щодо контролю за державними такими підприємствами, які мають державне значення. Ці повноваження ними наділені уряд України. Тому що повноваження міської влади – це прибирання міста, дороги міські, школи, лікарні. А от енергетика – це повноваження держави. І те, що робиться, і те, що зупинилося, речі взаємопов'язані. Зупинка азоту, вона вигідна дуже багатьом. Вона вигідна тим українським олігархам, які зараз фактично наживаються на тому, що зупинилося це підприємство. Як наживаються? Дуже просто. Вони в зговорі із росіянами зараз наживаються на кожній тоні ввезених добрив із Росії в Україну. Отака вона гібридна війна. Коли без бомб, без ракет зупиняють всю хімічну промисловість України, людей викидають на вулиці, і разом з цим, паралельно з цим, ешелонами, сотнями ешелонів в країну заходить селітра і карбамід із Російської Федерації. Тобто повний колапс не лише Черкаської області, а можна сказати? В принципі так. В принципі це може призвести до серйозних наслідків для економіки всієї країни. Окрім економічної, проблема ще й екології, адже азот обслуговує міські каналізаційні споруди. Так, але крім того, азот – це високонебезпечне виробництво. І для забезпечення його стабільності потрібно, щоб на азоті була достатня кількість працівників, які не думають, як їм прожити, і які не падають в обморок від голоду, а які ходять на роботу, отримують нормальну заробітну плату і виконують якісно свої обов'язки. З іншого боку, азот повинен бути забезпечений в достатній кількості електричною енергією. Ліміт електричної енергії, який повинна бути так звана страхова бронь, яка повинна бути в цього підприємства, вона складає майже 16 МВт електричної енергії. Це та кількість, яка розрахована спеціалізованими інститутами, яка забезпечує безпечну експлуатацію азота. Тому що викид аміака може мати дуже пагубні наслідки. Фактично, аварія на такому підприємстві може призвести до великої кількості людських втрат. Що потрібно робити в цій ситуації? Ну, насамперед, потрібно перестати маніпулювати і перестати пробувати з одного боку відбирати, коли, знаєте, коли олігархи відбирають один в одного заводи, то можуть догратися до того, що зруйнують країну в цілому. Потрібно припинити ці ігрища і потрібно нарешті чітко зрозуміти, що іншого варіанту немає, чим відновити нормальну роботу цих стратегічних підприємств. Ще раз кажу, це можна зробити досить просто. Коли за кілька днів цього не зроблять самі олігархи, не домовляться між собою, повинна слово сказати влада. Повинна не ховатися там за якісь варіанти, не казати, що ми провели нараду. Ми зібралися і провели нараду. Ми вас вислухали. Ні. Будь ласка, прийміть ефективні рішення. Поставте забор для російської селітри. Поставте антидемпінгові заходи. Перестаньте брати цих 30 доларів на тоні за ввезену селітру. І забезпечте нормальну роботу підприємства. Надайте газ, а далі розбирайтесь з олігархами. Мені абсолютно байдуже, хто власник азота. Мені байдуже, як його прізвище, яку компанію він представляє. Мені головне, щоб це підприємство працювало. Держава – це один із самих неефективних власників. Приклад Черкасиобленерго, яке контролюється державою. Те, що там відбувається, це, може тільки приснитися. В нормальній свідомості це вмістити просто неможливо. Тому що дуже легко маніпулювати службовцям, чиновникам, які сидять у високих кабінетах, дуже легко маніпулювати такими речами. Я наведу вам приклад. Країна, Швейцарія. Один із великих швейцарських банків вложив багато грошей в російське місто Санкт-Петербург. В результаті цих вкладень, коли в Росії почалась криза, цей банк теоретично
міг отримати збитки. Теоретично міг отримати збитки. Збирається Рада Національного банку Швейцарії. Зупиняють роботу цього банка і дають власникам 4 дні для того, щоб вони докапіталізували банк. Власники за 4 дні цього зробити не змогли. На 5-й день цей банк продали. Ні один вкладник в світі не постраждав. Із бюджету Швейцарської конфедерації не було потрачено ні однієї копійки. Невже це так важко зробити тут у нас, в Черкасах? Це легко. Це легко робити, коли ти незалежний. Це легко робити, коли ти сміливий. І це легко робити, коли ти знаєш, що ти робиш. І це легко робити, коли ти служиш своїй країні. І коли ти виконуєш обов'язки чи міністра, чи заступника міністра, чи голови національної комісії. Коли ти виконуєш із чистою душею, чистою совістю і щирим серцем. А коли цього немає, то це зробити титанічно важко. Тому що там же друзі, знайомі, родичі, колеги, просто гарні люди. Гарні хлопці і дівчата, які, ну, хочуть трошки вкрасти. Ну, це ж наші хлопці і дівчата. От коли буде таке відношення на наших хлопців і дівчат, яким дозволяють вкрасти, поки країна буде котитися донизу. Ми пройшли великий шлях, ми про це зараз можемо говорити, і суспільство бачить ці проблеми, так? Не просто бачить, відчуває на собі. Так. Але далі в нас ще важливіший шлях. Яким чином стати жити чесно? Яким чином прибрати із влади тих, хто мислять своє життя тільки одним способом? Як украсти і обдурити ближнього? От коли ми це зробимо, тоді ми дійсно змінимо країну. І іншого шляху немає. Це єдиний шлях, як треба рухатися вперед. А просто єдине, що я б хотів би звернутися до працівників і Черкасового Обленерго, і Черкаського Азоту, подякувати вам за вашу роботу, подякувати вам за вашу мужність, подякувати за те, що ви тримаєтеся. Я сподіваюся все-таки, що здоровий глузд в українських владних кабінетах переможе. І вас все-таки почують. Тому що ваша робота є безцінною, і без вашої роботи функціонування всієї країни під загрозою. І коли цього не розуміють керівники країни, це дуже жаль. Просто жаль. Але я сподіваюся, що зміни відбудуться. Я сподіваюся, що здоровий глузд переможе. А я дякую вам за цікаву розмову. Щасливо. Про реформування нашого міста говорили з депутатом Черкаської міської ради, головою міської організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Павлом Карасем. Дякую, що дивитесь нас. Побачимось.